Ми повинні визнати, що світ 21-го сторіччя є повний конфліктів, агресії, диктатури та порушення прав людей. 75 років тому заснування ООН мало стати символом того, що людство засвоїло трагічні уроки Другої світової війни. Але окупація Криму та російська агресія на Донбасі довели, що ці уроки не вивчені. Я хотів би нагадати, що це не тільки війна в Україні, це війна в Європі. І це не просто посягання на суверенітет незалежної держави. Це спроба повернутися до поділу сфер впливу у світі. Громадянський журналіст, медіакоординатор Кримської солідарності Наріман Мімідімінов вже вдома. У його рідному селі Холмовка Бахчисарайського району Нарімана зустріли друзі, рідні та близькі. Виступаючи перед ними, Наріман розчулився і ледь не розплакався. Каже, герой не він, а його дружина та дружини інших політв'язнів, які залишились самі та мужньо чекають своїх чоловіків з російських в'язниць. Нагадую, засуджений окупантами за надуманими звинуваченнями колонії Наріман Мімідімінов відбув термін і вчора вийшов на свободу. Він відсидів 2,5 роки у російській колонії в Ростовській області за те, що висвітлював незаконні обшуки, арешти і суди в окупованому Криму. Окупанти звинуватили його в публічних закликах до тероризму. Формальним приводом стали його відеоролики на Ютубі, зняті ще до 2014 року. Правозахисний центр «Меморіал» визнав його політичним в'язнем і вважає, що переслідування Нарімана Мімідімінова було пов'язано з його активною ненасильницькою правозахисною і журналістською діяльністю та критикою російських правоохоронних органів. Світська бесіда на тлі кримсько-татарських килимів. Колишня окупаційна прокурорка Криму, а нині депутат Російської думи Наталя Поклонська дала інтерв'ю російській журналістці Ксенії Собчак. Записали розмову в культурному центрі в гостях у кримських татар у самому середмісті Бахчисарая поруч з Ханським палацом. Це було прохання самої Поклонської, бо тут, мовляв, працюють її друзі. Поклонська і Собчак, яка незаконно в'їхала в окупований Крим, говорили про особисте життя і політику колаборантки Поклонської. Хто ж такі ці друзі і як на це відреагували кримські татари, дивіться далі у сюжеті. Судя по нашей сегодняшней встрече... На тлі килими і традиційний кримсько-татарський посуд, а на столі пахлава і кураб'є. В такій атмосфері мило хіхікають колишня окупаційна прокурорка Криму Наталя Поклонська з російською журналісткою Ксенією Собчак. Та про всяк випадок підстелила соломку. Каже, довелося ризикувати, щоб незаконно приїхати в окупацію, бо тепер проблеми можуть бути з українською владою. Місце зйомки обирала сама Поклонська. Етнографічний центр в гостях у кримських татар, каже, її улюблене місце. Колоритное очень место, мне здесь нравится, мои друзья здесь работают, занимаются, очень красивое место. Мне очень важно находиться в той атмосфере, в той обстановке, где я у себя дома. Я тут хозяйка. Поклонська дійсно тут не вперше. Вона ж посміхається російським пропагандистам ще на відкритті ресторану. А друзі – це Альберт Куршутов та Ельдар Яячик. Куршутов – депутат окупаційної міськради Ялти та очільник путінської фракції «Єдина Росія» у цьому місті. Вони разом з Яячиком – завсідники телеканалу колаборантів «Міллет». Там регулярно розповідають про свої бізнесові успіхи під владою окупантів та дають поради людям. Мають чоловіки спільне хобі. В їх власності футбольний клуб «Кизилташ», що грає в кримському чемпіонаті окупантів. Нормальні кримськотатари не можуть бути такими, яких Поклонська називає моїми друзями. Здається, ті люди, які надали їй таку можливість і тішаться тим, що вони є друзями з Поклонською, ці люди, як мінімум, не розуміють про її злочинну роль
Поклонська йде на все, аби бути на слуху. Вона прямо каже, що невдовзі її можуть звільнити. Путін завжди викидає відпрацьованих колаборантів, пояснює голова Меджлісу Рефат Чубаров. Її використали, щоб заборонити Меджліс та почати масові зачистки незгодних з окупацією. Тепер репресивна машина працює як конвеєр. Відтак і Поклонська не потрібна. Треба до цієї Поклонської підходити як до використаної Кремлем людини. Її використовували в повній мірі як шльондру якусь, політичну шльондру. І вона зараз просто не знає, куди бігти. Далі буде гірше. І не лише їй, а багатьом таким, як вона. Наталя Поклонська у 2014 році підписувала підозри і заборони на в'їзд лідеру кримсько-татарського народу Мустафі Джемілєву та голові Меджлісу Рефату Чубарову. Вона ж авторка заборони Меджлісу, який ООН неодноразово закликав скасувати. За всі злочини прокуратура Автономної Республіки Крим звинувачує Поклонську в державній зраді. Владислав Стужук, Заман, АТР. В Криму погіршується ситуація з використанням мови ворожнечі місцевими та російськими ЗМІ. Про таке заявив постійний представник президента України в АРК Антон Кореневич. Вона спрямована переважно проти кримських татар, етнічних українців та релігійних меншин. У більшості випадків мова ненависті використовується в ефірах новин та інформаційно-аналітичних програмах центральних російських телеканалів, а також на веб-сайтах кримських медіа, включаючи сайти державних органів російсько-окупаційної влади. Також, зазначив Кореневич, ЗМІ в окупованому Криму постійно створюють штучні паралелі між мусульманами та терористами. Свідки Єгови також вважаються екстремістською організацією. А Кримська єпархія Православної церкви України зазнає постійного адміністративного та судового тиску з боку окупаційної влади. Починаючи з початку окупації Криму Російською Федерацією, у медіаполі Криму був сплеск мови ворожнечі, переважно проти етнічних українців, кримських татар, членів Меджлісу кримсько-татарського народу та журналістів. Кримські татари, представники корінного народу Криму, в основному відображаються радикальними ісламістами та екстремістами, а їх представницький орган Меджліс кримсько-татарського народу – екстремістською організацією. Показання отримані під психологічним тиском. 26-річний Меджид Аблямітов відмовився від показань, які дав в день затримання. Кримський татарин був затриманий 19 серпня в селі Журавка Кіровського району після кількох обшуків його будинку. Окупаційний суд заарештував його до 17 жовтня. За словами адвоката Айдера Азаматова, слідство по цій справі завершено. Її повинні передати до суду найближчим часом. Окупанти звинуватили Аблямітова в участі в збройному формуванні на території іноземної держави. Приводом для цього стало перебування кримського татарина в батальйоні імені Номана Челібіджихана в 2016 році, який на той момент тільки створювався, але так і не був створений. Під тиском у первинних свідченнях Аблямітов визнав провину в участі в збройному формуванні та поводженні зі зброєю. Когда увиделся с Меджидом, у меня были его показания первоначальные. Я ему говорю: почитай, пожалуйста, потому что, что-то, я говорю, здесь не то. Он почитал, говорит: нет, это на самом деле неправда было. И он по пунктам мне указывал, где на самом деле было. И мы заявили ходатайство следователю о том, чтобы его дополнительно допросили. И он просил признать недействительными те показания первоначальные, там блоками это было, и мы внесли ясность касательно его показаний, что он ни в каких там тактических учениях участия не принимал, оружие в руки не брал, он никогда не видел оружия, ни автоматов, ни пистолетов он не видел, ни пулеметов он там не видел. Взрывным делом он там не занимался. Он не отрицает, что он был в батальоне, он не отрицает, что он не считает, что он совершил преступление какое-то, не считает, что он какие-то незаконные действия совершал. Голова
Голова Меджлісу кримсько-татарського народу, депутат Верховної Ради України 4 скликань, президент Всесвітнього конгресу кримських татар Рефат Чубаров сьогодні відзначає свій 63-й день народження. Він народився у Самарканді. До Узбекистану його сім'я була насильницько депортована з села Айсерес у Судаку у 1944 році. У 1968 році Рефат Чубаров разом із батьками повернувся до Криму. Він отримав освіту історика-архівіста. З травня 2009 року Рефат Чубаров обіймає посаду президента Всесвітнього конгресу кримських татар. У листопаді 2013 року став головою Меджлісу кримсько-татарського народу. Після окупації Криму Росією у 2014 році політик вимушений працювати за межами анексованого півострова, бо окупанти заборонили йому в'їзд до Російської Федерації на 5 років. Рефат Чубаров поділився своїми мріями з телеканалом АТР. Думаю, що у нас у всіх мрії співпадають, і вона є однаковою. Ця мрія, як можна скоріше поїхати додому, об'єднатися зі своїми рідними, близькими, своїми співвітчизниками, і щоб в тому Криму вже було звільнено від російських загарбників. Ця мрія, вона є такою, що день і вночі ми всі про це думаємо, бо ми, як я вже говорив, десь ми в своїй державі, але не на своїй землі. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова. А о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі.